Маму не надо одевать. И маму надо. Надо же переодеваться. Сейчас я переоденусь. Поправить. Можно стегнуть пиджак. Дай свои. Не мало, мама. Дай, ты носки. Еще кольцо, карман. Женя, машина еще сейчас покрутится. Давай ленты до машины. Они такого картона ящик. А вот другой? Я вообще их никуда не завез. Это настоящий. Где твой галстук? Чей галстук? Батька. Батька дает. Хорошо, ты нашел свою судьбу. Провожаю тебя в личную жизнь. Желаю. Желаю счастья. Чтоб ты был счастлив, и чтобы вы любили друг друга, и, в общем, путь. А помада для тебя? Спасибо, за помаду. А? Так а яка? Мама, где свитили? Там где нет? Возьми здесь там очки. Ой, зачем? Заправку. Так, вот это, уже. Дай мне, набори телефон. Подожди, набори. Набори мне телефон, я не найду. Мама, скажи, телефон, да? Телефон потерял. Так один, наверное, надо в карман. Хочу. Thank you.
а ще накладна ось. Дивіться, хлопці, ні-ні. А ручку не взяла. Нічого, зараз знайдемо. Що це за таку дівчинку? Це стидно по п'ятірці. Де камера? Чого він по п'ятірці? Ні. Ти що? Дуже важниця. Оля, по п'ятірці. Ну, та сорі, ще ти що? Ну, ще давай, ще по п'ятірці добавила. Вона тут ходила, як королева. Лариса, гривий тіла життям. Да ви що? Ні, цього мальчика ми не пропустимо. Перепугався. Нам не треба. Перепугався. Так, да, я не поняла. А що що? Що це за діла? Купляй. Це ж позор. Це стартова ціна. Це не. Значить, не стартують хорошо. Ні, не годи. Камера. Вистатіла не пустити. По п'ятьорці. Та вона отак пройде і не замітить. Ну, дуже хорошо. Що це таке? Що це за гроші? Сирення збирається. 20 положено. Така невеста дешева. У нас невеста доларовая. Хоть один доллар, но положите за нее. А у нас не мог, у нас одни гривни. Да, зачем нам такой жених? То девочка воспитывалася. Ну це таке, що за це ще можна почати. Пропускаємо жениха. По деньгах идут, чтобы богатые. Они идут по деньгах, чтобы были богатые дети. Вот. Вот это оно. Подопчитесь. Ну вот тут что за дела? Одну только нет. Здравствуйте, нам не знаю. Девушка Аня, самая красивая невеста, может быть, так будет. Девушка красивая, квиточка, а вы хочете и... Чай торгуватися за неї. Це тут гривень. Це вже ленточка вдається. Ні, це наше. А це для чого? Чуй. Деньги давай. Ну що, рішуєте? Та рішуємо. Так торгуйте. Тому що дешевше. Давайте лише. Лестницю ставить з тої сторони. Лише. Через булку ми зараз залізем. Вообще ничего не торгуватися. Давайте ще будемо торгуватися. Дорого. Дорого? Да, дорого. А вы думаете, это дешевше? Думаете, а что это вообще без цены? Да мы через балкон залезем, бесплатно будем. Нет, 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 Ваша закуска наша вийшла. Закуска є, я не можу їсти хочеться. Та наливайте, тоді розберемося, ми зараз не спішимо. Так, раз не спішимо. Давайте нічого іншого. Випивайте. Відкривайте комісар. Ось треба написати ім'я дівчинки ваше. Ви забили, як її звати? А ми не знали. Зелененькими бумажечками такі. Зелененькими бумажечками? Давай, Саша, синенькими будемо вилажувати. Зелененькими. Тут і зелененькі у нас є, і синенькі. Дивись, усе ж. Ану, давай. Держи букет для дружки, для невести. Зелененьких немає. Та є у нас все. Все ж, я не взяв. Ану, подержи. Давай, може, приймемо. Тут місто мало, щоб виложити. Ми тільки мило, чому? Ми блюдо приймемо, щоб тільки і не пропустили. Тут тільки мило. На колу, берете, хто? На колу, не мило. Білий дно. На колу, берете. А, на колу. Ми багато були. Боже, ні. Та там на все нормально, ми не проживали. Ми ж запасливі, не собирали денежок спеціально. Що ж ти таке? А що ви розповідали? Лучше було б мелочу получилось. Я вам ще сліпану, там ще один цвіта. Давай я зелену викладу. Та вам так кажеться. Анюточка в нас великої букви. Це буква Ю. Це буква Ю. Ви ж не з тої сторони читаєте, ви не прочитаєте. Побідіть сюди, відкрити столик вже, відкривайте. Сторону поставте. Ні, ну це вже таке пішло щось, не те, що треба. Анюточка. Та вас ви як називаєте? Анюта. Анюта. Анюточка, ні, вже слово Анюта є. Ми можемо прочитати. Столик, ми будемо писати, самі читати. Да. Раз, два, три, чотири, п'ять, так? Два, три, чотири, п'ять. І 500 гривень на руку. 500, просив. От і раз, два, три, чотири, п'ять. Так там тільки ж що там було. Ви не вважаєте, ви тут займаєте. Ні, я вважаю хорошо. Так, а ні, не вважаєте з тої сторони. Я вже не вважаю, так сіть, ідіть сюди. От сюди випіть. Там підійдь туди, випіть. Ми даємо вже випіть. Ні, ну перша буква.
Мілкувати. Мілкувати, певно, поміняю шибка. Здоровий будь, ваш пише за ім'я. Ошибку поміняю. Ошибку. Кажуть, будь-яка вам надо йти. Де же випить? Чи собирати? А ось що? Ні, це є. Ти руки загрібущі. Вони поставили за вас. Ти хорошо. А що? Та нас фотографірує. Ні. Що ж ви повинні 5 капель випити за свою невесту? Так, йому ще ж розписувати. Нічого. Нічого, ми поможемо, руку подержимо. Ніде не дінеться. Що, загріб тепер відкривати? Ну, а я вже. Не загріб, а взяв. Да. Чуть-чуть ще. Знаєш, загріб. Вже так зроблю, загріб. Надо ж провірити, чи не отрова. Чи вже запить же чим-чим. А дома, ми дійсно вісне. Да, може, ми... Є, не переживай, є. Ну що, беріть. Масельно. На друг. Ну що ж, давай. За удачний за удачу. Да, за удачу вам. Возьми что-нибудь. Давай, Сережа, вставляй. Закусить что-нибудь. Сейчас подберу. Бери, бери, бери всю. Все, ну, мы спешим. О, Боже. Боже, а тепер угадайте, в якій кімнаті дочка. Зараз спробую догадатися. Я її пропустив. Ану, розмовляй, ти любиш. Там немає тих кімнат. А ти ж понюхай. Подумай, ти ж понюхай. Ні, звісно. А якщо не вгадаєш? А якщо не вгадаю, тоді я думаю. Угадав. Поздравляю. Все, кухи викуджеш. Це ж ужас. Здрасте. Здрасте. Чого, Женя? Там ми один ішов пропустили. Какая красота, муля. Не успеешь. Ну що, забираем та поїхали. Ну що, день какая. Пошли, кружитесь так. Непринужденно так. Mm-hmm.